Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі «Тема дня». Придбати житло – справа не з дешевих. Потрібна сума на власний куточок є у тих, кому зарплати дозволяють. Між тим, програми, які допомагають українським родинам отримати дах над головою, в країні існують вже не перший рік. Між тим, далеко не усі, хто може брати в них участь, розуміють усі нюанси. Саме про це ми говоримо сьогодні із гостем в студії, голова правління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Сергій Олександрович Комнатний. В нашій студії вітаю вас. Доброго дня. Сергій Олександрович, фонд, який ви очолюєте, сприяння молодіжному житловому будівництву, якраз це та структура та організація, яка і спрямована на те, аби допомагати таким українцям, українським родинам в пошуку житла і, відповідно, отримання такого житла. Саме так. Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву є державною спеціалізованою фінансовою установою, яка працює на ринку вже понад 25 років і реалізовує різні програми по забезпеченню житлом різних категорій громадян. На сьогоднішній день це 4 державні програми та понад 130 регіональних програм по забезпеченню житлом різних категорій громадян. За роки діяльності фонду майже 38 тисяч українських родин, а це понад 150 тисяч громадян, було саме забезпечено житлом завдяки реалізації програм, які реалізовує фонд. Також хочу повідомити, що у фонду є представництва в кожній області, які реалізовують місцеву житлову політику безпосередньо в кожній області, і в Вінницькій області теж є, звичайно, таке регіональне управління. Розкажіть більш детально, власне, познайомте усіх телеглядачів наших і можливих потенційних користувачів ваших програм, можливо, хто ще не знає про це, які основні базові на сьогодні існують, власне, як можна скористатися усією державною підтримкою в питанні отримання житла? Ну, перш за все, Держмолоджитло, це наша офіційна скорочена назва, реалізовує програму забезпечення молоді житлом. Ми її реалізовуємо вже з 1998 року, понад 20 років. І в минулому році урядом продовжений термін її дії ще до 2020 року. Це наша базова, основна, сама перша програма. Вона покликана допомогти саме молодим українським родинам, які потребують покращення житлових умов в питанні придбання житла. Ця програма передбачає надання молодій сім'ї чи молодому одинокому громадянину кредит на будівництво чи придбання житла з такими досить привабливими умовами. А саме, кредит надається сім'ї терміном до 30 років з відсотковою ставкою 3% річних. Якщо в сім'ї є хоч одна дитина, то відсоткова ставка за користування таким кредитом дорівнює 0% річних. І за другу і третю дитину, які народжуються в сім'ї, по 25% від тіла кредиту погашається за рахунок відповідного бюджету, з якого була видана. Це наша базова основна програма. Також з 2010 року ми реалізовуємо програму будівництва доступного житла. В минулому році Держмолоджитло виступило з ініціативою її модернізувати, цю програму доступного житла. Раніше вона як працювала? В народі на неї казали 70 на 30, де за рахунок коштів держави 30% від вартості будівництва житла давалося як безповоротня субсидія або підтримка відповідній родині, яка потребує покращення житлових умов. В минулому році ми запропонували виокремити дві окремі категорії в цій програмі. Це учасники АТО і вимушені переселенці, і для них така підтримка сьогодні складає 50% від вартості будівництва житла. Це друга наша основна програма, яку ми реалізовуємо. Тобто для них ще більш такі преференції максимальні? Вони трошки різні програми, тому що молодіжна програма – це кредит, який необхідно повернути весь повністю, який отримали, окрім тих пільг, які по дітям надаються. А програма доступного житла передбачає надання одноразової підтримки в розмірі 30 або 50%, а відповідно 70 або 50% від вартості громадянин сплачує власним коштом. Які вимоги до цих кандидатів, хто може ними бути? Що стосується програми пільгового кредитування молоді, перш за все, це молоді громадяни. Відповідно до законодавства, молоді громадяни – це ті, які мають вік від 18 до 36 років. Це є молоді громадяни. Також друга вимога – це перебування на квартирному обліку цієї сім'ї.
Звичайно, ми стараємось модернізувати програму і вважаємо, що квартирний облік – це вже застарілий такий інструмент реалізації положень нашого застарілого житлового кодексу. І ми плануємо від нього відійти, але про це ще трошки рано говорити. На сьогоднішній день вимога така є перебування на квартирному обліку. І третя вимога – це платоспроможність. Хоч кредит і пільговий, але все ж таки він дається на умовах поверненості. Тобто сім'я має показати свої офіційні доходи, які будуть дозволяти повернути цей пільговий кредит. Я вас правильно розумію, що людина, яка отримує якусь мінімальну, ну скажімо, такий рівень зарплатні, що не дозволятиме їй погашати такий кредит, така людина не може брати участь в програмі? Ну, звичайно, якщо в людини не буде можливості погашати такий кредит, то такий кредит виданий не може бути. Приблизний мінімум, який людина має отримувати? Це я точно назву. В залежності від того, яку квартиру вибере людина, звичайно, так відповідний буде розмір кредиту і щомісячні платежі. Дохід сім'ї має бути таким, щоб після виплати платежів по кредиту в сім'ї залишалось не менше прожиткового мінімуму на кожного члена сім'ї. Також, якщо ми розуміємо, що молодим сім'ям часто допомагають батьки або інші родичі, ми можемо взяти як поручителів інших членів сім'ї, які можуть своїми доходами поручитись за нашого молодого позичальника. Документи, які потрібно мати цьому? Звичайно, необхідно мати документи про платоспроможність. Якщо без поручителів, то лише членів сім'ї, чоловіка і дружини документи про доходи. Якщо є поручитель, то і документи про доходи поручителя. Необхідно мати довідку про перебування на квартирному обліку і довідку про реєстрацію у відповідному місці. Все остальне – це оригінали паспортів, ідентифікаційних кодів і свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження дітей. Скажіть, будь ласка, як кандидат має довести, що він дійсно потребує покращення житлових умов? Шляхом надання довідки про те, що він перебуває на квартирному обліку. Квартирний облік ведуть виконкоми міських рад. Ті програми, які ви щойно нам перерахували, я, наскільки зрозумів, кредитором виступає безпосередньо фонд. Так. Ви працюєте з банками? Як вони готові підставляти, зрештою, своє фінансове плече в розвитку цих стратегій, цих програм? Що стосується програми, щоб ми закінчили програму забезпечення молоді житлом, то дійсно кошти по програмі є коштами державного бюджету або коштами місцевого органу влади. І за рахунок цих коштів ми надаємо кредит, тіло кредиту, і контролюємо повернення цього кредиту від громадянина до нас і від нас до відповідного бюджету, з якого ці кошти були взяті. Також у нас був досвід співпраці з банківськими установами. За цією програмою, де пільгові кредити надавались банківськими установами під відповідний відсоток, який є в банку. А Держмилоджитло за рахунок бюджетних коштів компенсувало громадянам частину відсотків по даному кредиту. Такі програми у нас і на сьогоднішній день є. Це програма забезпечення молоді житлом, здешевлення вартості іпотечних кредитів і часткові компенсації. Але вона сьогодні працює лише в частині обслуговування тих договорів, які були укладені в попередніх періодах. Розвитку ця програма на сьогоднішній день немає, тому що ставки за іпотечними кредитами в банківській установі занадто високі, і ми не можемо покривати за рахунок бюджету такі високі ставки. Якщо буде знижена ставка рефінансування Національного банку і активно відродиться іпотека взагалі на банківському ринку, то ми зможемо говорити про поновлення отакого виду ще нашої співпраці. Mm-hmm. Але у нас є ще співпраця з банками за програмою «Доступне житло». Якщо по програмі пільгового кредитування більше немає питань, то я хотів би перейти до програми «Доступного житла». Це наша одна теж з базових програм, яку ми реалізовуємо і в минулому році, як я вже сказав, модернізували. Вона на сьогоднішній день передбачає громадянам, які потребують покращення житлових умов шляхом або перебування на квартирному обліку, або якщо у громадян немає у власності житлової площі взагалі, або ж якщо така житлова площа є, але вона менше 1365 квадратних метрів на кожного члена сім'ї, значить такий громадянин потребує покращення житлових умов. Є один нюанс. Для внутрішньопереміщених осіб береться до уваги лише наявність житла на підконтрольній території України. Тобто, якщо у них житло залишилось на тій території, воно до уваги не береться, і вони мають право прийняти участь в програмі «Доступне житло». Тут є вимоги також по доходам сім'ї.
В даній програмі до її участі можуть допускатись лише ті сім'ї, дохід яких не перевищує п'ятикратного розміру середньої заробітної плати в регіоні. Це зроблено для того, щоб відсікти ті багаті або заможні сім'ї, які можуть самостійно, без допомоги держави, вирішити своє житлове питання. Наприклад, якщо там в середньому заробітна плата біля 10-11 тисяч, то якщо сім'я отримує менше 55 тисяч на кожного члена сім'ї, вона має право на участь в даній програмі. Я хочу сказати, що в принципі 95% сімей підпадають по цьому признаку для участі в програмі. Тут ми відійшли від обов'язкового перебування на квартирному обліку. Ну і вікових обмежень також. І вікових обмежень, правильно, дана програма теж немає. Тут тобто можуть люди приймати і пенсійного, всі, віку, і пенсійного віку, і малолітні. Єдине, що малолітні особи приймають участь в вкладі сім'ї своїх батьків, і за них документи підписують або батьки, або опікуни. Програма передбачає, що сім'ї, яка звичайна, просто потребує покращення житлових умов, за рахунок коштів бюджету надається 30% від вартості будівництва житла, а сім'ї учасника АТО або переселенця 50% надається державної підтримки. Ця підтримка є неповоротною, її не треба буде повертати. Але громадянин самостійно має внести ту частину коштів, яка належна йому до сплати. І отут у нас знову ж таки появляється співпраця з банком, якщо це необхідно. Є сім'ї, які мають можливість, мають заощадження і можуть внести зразу. Але є сім'ї, які не мають таких заощаджень, 50 або 70%. Знову повертаємося до кредитування. Так, і от завдяки тому, щоб такі сім'ї мали можливість прийняти участь в програмі, буквально вчора в Києві ми підписали меморандум з державним банком «Укргазбанк», де банк на своїх умовах буде докредитовувати громадян, яким не вистачає власного внеску. Скільки вони сплачуватимуть такий кредит за терміном? Ну, знову ж таки, це буде залежати від того, який розмір кредиту буде потрібен тій чи іншій сім'ї. А термін кредитування до 20 років. Да, і ми подивимося зараз невеличкий сюжет, повернемося до розмови. Після того, як сюжет про одну з вінницьких родин, яка одна з перших в обласному центрі подала заявку на участь у державній програмі «Доступне житло». Кадровий офіцер Роман Гончарук бере участь у антитерористичній операції з 2014 року. Раз на 3 місяці приїздить до Вінниці, де на нього чекають 6-річна донечка та дружина. Родина власного помешкання не має, живе в орендованому. На свої квадратні метри Гончаруки кошти відкладають давно. Вони одні з перших зібрали необхідний пакет документів та подали заявку на участь у програмі «Доступне житло». Ми прийшли проконсультуватися, які в них є програми. Не сказали, що будуть внесені зміни, де ми зможемо взяти участь у програмі «Доступне житло». З того часу ми моніторили інтернет, офіційну сторінку управління. Я подавав форму 43, витяг про перебування на черзі та поліпшення, потребую такі, що потребую поліпшення житлових умов, довідку про місце реєстрації на всіх членів сім'ї, довідку про доходи і витяги з держмайна про те, що в нас не перебуває, немає власного житла. Програма «Доступне житло» передбачає співфінансування держави і громадянина. Для учасників АТО – 50 на 50. Українці, які потребують покращення житлових умов, сплатять 70%. Решту коштів перерахує Державний молодіжний фонд. На це уряд виділив 30 мільйонів гривень. Ще додатково очікується перерозподіл в розмірі до кінця року близько 9 мільйонів гривень на цю програму. Старт програми більш розгорнутий планується на наступний рік, так як Держмолоджитлом подано бюджетний запит на суму 1 мільярд гривень. Квартири можна придбати лише в новобудові. Компанії подають заявку до міжвідомчої комісії, яка здійснює перевірку документів. Поки у Вінниці узгодили лише одного забудовника. Забудовником було заявлено попередньо на участь в програмі 5 квартир. Відповідно, в залежності від фінансування і в залежності від кількості бажаючих, ця цифра може бути збільшена. Будинок знаходиться в районі Тяжилова по вулиці Степана Тимошенка, 13. Попередньо його здадуть в експлуатацію до кінця поточного року. Родина Гончаруків планувала придбати квартиру саме в цьому домі. З дружиною приїжджали, дивилися, подобається місце розташування.
це влаштовуємо. Стартувала програма «Доступне житло» 28 листопада. За 5 робочих днів у Вінниці консультації отримали більше 60 громадян. 23 вже подали пакети документів для участі у програмі. Кошти від держави надійдуть на особистий рахунок учасника програми в день оформлення договору купівлі житла. Оля Ціпсанова, Андрій Солима, ТНВ. Отже, ми продовжуємо нашу розмову з Сергієм Олександровичем про кількість тих осіб, про кількість тих родин. Нагадайте, будь ласка, ще раз протягом останній період 2017-й, скільки вже отримали житло за відповідними програмами? Якщо взяти, в Україні, на Вінниччині, зокрема. Якщо взяти роботу Держмилоджитла у 2017 році, то за всіма програмами, які ми реалізовуємо, ми забезпечили житлом 568 сімей. Залучили інвестиції на 392 мільйони за різними джерелами. Це і кошти державного бюджету, це і кошти місцевих бюджетів. Що стосується Вінниччини, то, на жаль, невеликий показник. Всього 18 сімей в минулому році скористалися такою програмою, але хочу зауважити, що лише в кінці року стартувала модернізована програма доступного житла. У нас не було часу все ж таки розігнатись, плюс у нас в минулому році не фінансувались, не діяли місцеві програми, але і сьогодні я тут, і в минулому році я мав не один візит до Вінниччини. Ми в минулому році прийняли Вінницьку обласну комплексну програму по забезпеченню житлом окремих категорій. Це і молоді сім'ї, і сім'ї переселенців, учасників АТО та сім'ї працівників бюджетної сфери. В лютому місяці обласна рада буде розглядати бюджет в частині розподілу бюджетів розвитку, бюджету розвитку. І ми сподіваємося, що передбачені кошти в розмірі 6 мільйонів, як це передбачена програма, все ж таки в цьому році будуть передбачені в обласному бюджеті. Ну, звучить дійсно непогано. І от ваші певні такі оптимістичні сподівання, гадаємо, що вони справдяться. Між тим, знову ж таки, оцей ресурс, один з ресурсів фінансових, про які ви кажете, це державний і місцеві бюджети. Наскільки вони сьогодні готові? От що стосується державного бюджету, у нас є два джерела за двома програмами. За програмою «Доступного житла» ми в законі про державний бюджет маємо 100 мільйонів гривень на фінансування даної програми. Розподіл між регіонами ще не проводився, тому рано казати, який саме відсоток піде на Вінницьку область. А от що стосується програми пільгового кредитування, то з рахунок спецфонду державного бюджету, ми вже знаємо, що 6 мільйонів гривень, щонайменше 6 мільйонів гривень буде направлено саме на Вінниччину. І ми сподіваємося, що і в обласному бюджеті не менша сума, ніж 6 мільйонів, буде передбачена на реалізації такого механізму. Також додатково ми сьогодні мали зустріч з керівництвом міста. Ми продовжуємо розробку міської комплексної програми. Ми хочемо долучитись до програми «Муніципальне житло», об'єднати зусилля і сподіваємося, що із Вінницького міського бюджету ми зможемо отримати відповідне асигнування на реалізацію саме молодіжної програми. А, тобто ми вже говоримо про те, що вже синтез навіть програм є, вже і муніципальна програма сюди може бути під'єднана. А чому б ні? Як йде пошук об'єктів, як ви шукаєте, власне, ті приміщення? Ну, перш за все, будь-який забудовник, який здійснює свою діяльність у відповідності до законодавства, має права на забудову тої чи іншої ділянки, має можливість акредитуватись в Держмилоджитлі для реалізації своїх квартир через наші механізми. На сьогоднішній день декілька забудовників акредитовані, ми проводимо перемовини ще з декількома забудовниками і запрошуємо всіх забудовників до співпраці. А їм це цікаво? Вони не втрачають нічого? Забудовник нічого не може втрачати, він просто реалізовує квартири. Ми не впливаємо на ціноутворення забудовника. Та ціна, яку він на ринку виставляє, громадянин іде до нього і купує. Але єдине, що купує, за рахунок кредитних коштів. Тобто, в принципі, він нічого забудовник не втрачає. Забудовник нічого не втрачає, він просто продає квартиру. Встановлює свою вартість, яку він сплачує. Єдине, що ми перевіримо того забудовника, як то кажуть, з ніг до голови, як він веде свою діяльність. Ми говоримо про первинне житло, це лише новобудови? Що стосується програми доступного житла, так, вона реалізовується на виконання закону про запобігання впливу світової фінансової кризи на розвиток будівельної галузі і передбачає інвестування цих коштів саме в будівництво житла. Якщо ми говоримо про програму пільгового кредитування, то там немає таких обмежень. Це може бути як і житло, яке будується, так і вже збудоване вторинне житло.
А якщо людина, прикладом, є земельна ділянка, хоче там побудувати будинок, чи може... За програмою пільгового кредитування також це дозволено. Саме головне, що має бути? Земельна ділянка має бути у власності у даного громадянина чи в сім'ї, і вона має бути з цільовим призначенням для забудови. Потім громадянин має мати проект на забудову даної земельної ділянки і договір з підрядною організацією, яка побудує йому будинок на цій земельній ділянці. Сергій Олександрович, от ви кажете, що дуже ретельно ведете діалог власне із забудовниками, хто займається будівництвом таких приміщень, помешкань, і перевіряєте їх на усі документацію, на дисциплінованість, скажімо так. Між тим, як часто трапляються випадки, коли починає будуватися якесь житло, згодом уповільнюються ці темпи, навіть припиняється взагалі, а люди вже певні внески зробили. Я буду відвертись в цьому питанні. Повністю з вами, ми стали ретельно перевіряти стан забудовника, його спроможність добудувати з 2011 року. До цього у нас не був такий прискіпливий підхід до цього, і, на жаль, ми мали такі факти, де забудовник почав будівництво, а потім темпи сповільнювались або ж зупинялись знову. До прикладу, у нас був негативний досвід по співпраці з одним з забудовників в селі Агрономічному, де на декілька років було призупинене будівництво, і громадяни були змушені довше, на 2-3 роки, чекати свого мрієного житла. Дякуючи об'єднанню зусиль і органів місцевої влади, і нашого керівництва регіонального управління, яке було на той момент змінено, ми на сьогоднішній день завершили ці два проблемні об'єкти, і всі наші позичальники, всі наші клієнти, слава Богу, живуть у своєму житлі. І от з 2011 року, проаналізувавши цю систему, ми прийняли рішення щодо посилення контролю за відбором об'єктів, і після цього періоду, після введення положення про акредитацію безпосередньо переліку документів, який подає забудовник, ми не маємо таких проблем більше з забудовниками, тому що якщо забудовник до нас подається, і ми бачимо, що перше, або в нього в об'єкті продані майже всі квартири і коштів немає для добудови, ми не візьмемо даного забудовника. Якщо ми бачимо, що забудовник нам подав документи, в призначенні земельної ділянки написано малоповерхова забудова, а він там хоче побудувати по проєкту 7 поверхів, ми такого забудовника не візьмемо. Ми краще будемо мати менше пропозицій, але будемо чітко впевнені, знадійним, що наш клієнт в'їде вчасно в те житло, яке він обере. Повертаючись до теми щодо квартирного обліку, люди, які стоять на черзі, таке невеличке уточнення про, скажімо так, от географію цієї черги. Маю на увазі, що людина стоїть на черзі в одній області, в одному регіоні, натомість на перспективу хоче переїхати в іншу область, там працевлаштуватися, можливо, жити. Принцип, от гроші ходять за людьми. Чи розповсюджуються на такі програми? Дивіться, що стосується квартирного обліку і цього принципу, на жаль, не розповсюджується. Але ж давайте будемо відвертими. Що таке квартирний облік? Це облік громадян, які потребують покращення житлових умов шляхом надання їм безкоштовного житла. Це ще кореспондується з Житлового кодексу часів Радянського Союзу з 84-го року, у нас діючий Житловий кодекс, який говорить, що всім житло безкоштовно. Давайте будемо відвертими. Не може сьогодні держава, і напевно, що немає всім, хто не має житла, безкоштовно його видати. Всім черговикам. Понад 650 тисяч українських родин сьогодні стоять на квартирному цьому обліку. І вони помалу рухаються, мабуть. Воно, звичайно, не рухається. Немає в жодній країні світу такого поняття, як квартирна черга, і що ми маємо всім дати безкоштовне житло. Так, є окремі соціально незахищені категорії громадян, яким необхідно допомогти безкоштовним соціальним житлом, але воно має бути не у власності. Воно має бути надано їм для проживання. Що стосується інших громадян, нам необхідно, так як це сказано в постанові, державі необхідно створити умови, за які громадянин зможе побудувати, придбати або взяти в оренду житло. І от тому ми стараємось потихеньку відійти в наших програмах від квартирного обліку. В програмі «Доступне житло» ми вже відійшли в нього. Наступна – це програма забезпечення молоді житлом. Тому що дійсно в програмі забезпечення молоді житлом сьогодні є квартирний облік, і принципи грошей ходять за людьми, ми не можемо тут забезпечити. В програмі «Доступного житла» це вже забезпечено.
Ті програми, про які ви зараз говорите, програми, які реалізує сьогодні державний фонд, ми говоримо здебільшого про великі міста, а як щодо невеличких містечок, районних центрів, де також існують охочі взяти участь в таких програмах, між тим немає ні цих новобудов, ні будівництв, нічого. Як цим людям бути? Звичайно, якщо ми говоримо про програму «Доступне житло», це має бути будівництво. Що стосується програми кредитної... Людина живе в районі, будівництва немає. Немає. Що стосується кредитної програми, він може взяти в районі на вторинному ринку. Що стосується програми тобто саме такий житла, механізм буде? Да, то або людині треба вибирати, переїжджати в район, щоб прийняти участь в програмі, або все ж таки змушувати, або вести переговори з місцевою владою і почати будівництво, якщо буде попит в цьому місці. Ну і те, що ви кажете, що людина, яка отримує таку державну підтримку, допомогу, такого не може бути, що згодом цей спадкоємець цього житла повинен буде повернути державі кошти? Ні, ці кошти за програмою «Доступного житла», вони є неповоротні, їх не треба буде повертати. Сергій Олександрович, що залишається декілька хвилин до завершення ефіру. Наостанок, куди, скажіть, будь ласка, звернутися усім мешканцям Вінниччини для того, аби взяти участь в одній з ваших програм? Потрібно звертатись до Вінницького регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву за адресою місто Вінниця, вулиця Хмельницька, шосе 7, кабінет 721. Голова правління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Сергій Олександрович Комнатний був сьогодні гостем, експертом в нашій студії. Дякую, що завітали, за ваші фахові коментарі. Дякую вам. Сподіваємося, що усі поради стануть вам у нагоді стосовно отримання житла. Залишайтесь на телеканалі Вінтера і до наступних зустрічей в ефірі.